Directors of the Ukrainian National Museum, it is my pleasure to welcome you to our museum. Tonight, however, we have a new art exhibit, My Mother's Song. We have the pleasure of meeting the talented Ukrainian-born artist Valentina Sanina, her husband Boris Hurvich, and daughter Olya. As you look around, you will see that our artist uses various acrylic paints on canvas, watercolors or ink on paper. She composes romantic, sophisticated, fragile, nostalgic works. Her colors are soft, her textures varied. Embroidery, beading, painting, her themes Ukrainian, folkloric, and associations of theatric and cinematic arts. Her richness of content and complexity of structure create a very fascinating atmosphere. There is lightness in her art, kindness in her faces, sensitivity in her souls, and gentleness in her hands. Looking around, you want to lightly touch, hold, keep, or perhaps even gift any one of these artworks to your loved one or even a best friend. Отож, творчість Валентини Саніної належить до барвистих сторінок сучасного українського малярства. Малярка, графік, монументаліст. Валентина Саніна родом із сонячної Каховки. У назві виставки «Мамина пісня» вже відчитується характер доньки, вихований зі усвідомленням тої причетності до великої спільноти, української спільноти, частинкою якої є й вона. Ось чому, куди би доля не супроводжувала мисткиню, які би труднощі не клала на її жіночі плечі, Валентина завжди залишалася і залишається вірною шанувальницею автентичної архаїки, у яку вплетено гени Таврійського степу і Житомирського Полісся. Тут представлені авторські колажні композиції пано, графіка, олійні твори. І однією з характерних прикмет, що вирізняють письмо цієї художниці, є мелодійність. Саме через мамину пісню почула власний голос і наспівує весняними барвами настроєвість дневі, місяцеві, порі року і навіть окремій годині. Її мати Онися Лисюк знала безліч народних пісень. І саме своїм барвистим голосом вона дарувала ту пісню дітям, а було їх у неї семеро, і Валя була найстаршою у родині. З розповідей про дитинство ми довідалися, що минало воно під дахом співучої біленької хатини. Батько був учителем, і разом з мамою вони не раз підіймали своє багатоголосе сімейство ще до схід сонця і вели росяними травами у макові луки Каховського степу. Туди, щоб побачити, власне, вільних табуни диких коней, які летіли вітром назустріч новому дневі. І тоді кожен малював уяві минувшину, якою парувала земля. А додому поверталися втомлені, щасливі, напояні безтурботним, жайворовим співом спекотного полудня півдня. І згодом Валентина зрозуміла, що це і були ті благодатні миті, через які вливалося усвідомлення родини, роду, культури, історії. Тим корінням вростала у свій вимріяний мистецький світ. Поміж піснею і малюванням вибрала барву. Барву співзвучну з дніпровими хвилями. І вже навчаючись у Сімферопольському художньому училищі, вона обирає фах «Монументальний живопис», а далі продовжує навчання в Харківському художньо-промисловому інституті, де пізнає основи архітектури.
заповітну мрію стати майстриною, мов мозаїку, вона викладала роками. І по закінченні мистецьких студій отримала скерування до Києва. Там працювала в лабораторії монументально-декоративного мистецтва Київського науково-дослідного інституту експериментального проєктування. Споріднена пісенним ліризмом 70-х, цими водограєвими мелодії Володимира Івасюка, коли світ захоплювався Бітлсом, а наш Бітлс це був Володимир Івасюк, який вперше вивів українську естраду на той рівень належний, на якому вона повинна бути, молода художниця їде у Карпати, де у Ворохті розписує свій перший твір, назвавши його «Червона рута». Цей вітраж став окрасою інтер'єру вестибюлю міжнародного спортивного табору. Дві юні постаті на тлі чудодійної квітки уяви автора і представляють Україну – молоду, сильну, щасливу, освячену промінням нев'яночої квітки любові. І ця тема домінує в сьогоднішній виставці, яку художниця присвячує пам'яті своєї матері та Україні, бо Україна – це також для нас усіх матір. І в Україні у багатьох містах і селах залишилися її твори, твори монументально-декоративного живопису. Розписуючи стіни чи чаклуючи над будь-яким панно, яким вона працювала, вона постійно думала про те, хто буде бачити ці речі, які вони повинні мати вплив на того чи іншого, хто буде дивитися на них. І ось особливу увагу вона звертала на тих дітей, коли розписувала стіни у дитячих будинках, тому що їй хотілося, щоб дитина, яка прокидається зранку, всміхалася не тільки сонечку, а хай вона в уяві навіть бачила ту маму, якою тільки мріяла і якою була, на жаль, обділена тою долею сирітською, вже наділена, але обділена материною любов'ю. І тому їй хотілося додати якнайбільше сонця в ці холодні мури. Їй то надзвичайно вдавалося, тому що визнання прийшло досить швидко. Валентину прийняли до спілки художників України, згодом до спілки архітекторів. Вона отримувала визначні нагороди на міжнародних конкурсах. Її роботи цінували і в Німеччині, і в Японії. І ось тут, прибувши сюди на американську землю, де ми всі починаємо від нуля свій шлях у майбутнє, хоч вже хтось з нас у юному віці, хтось з нас у літньому віці, а все ж таки мігрантська доля для всіх однакова. Вони разом з своїм чоловіком, який є її тим оберегом, який постійно підтримує у всьому і завжди, дизайнером по меблях, також художником, киянином, паном Борисом, зуміли відкрити свою студію, мистецьку студію, а ми це називаємо в Америці словом «школа». Отож, ми всім вам бажаємо сьогодні насолодитися тими картинами, які направді приносять нам такий особливий дух в цей сьогоднішній вечір. І я попрошу зараз до слова доньку Олю, яка краще розкаже, більше розкаже, тому що вона також народжена в мистецькій родині, має той такий великий потяг до мистецтва і краще тим всім поділиться з нами. Прошу, Олю. Well, in regards to me telling more, I doubt it. I don't do very well public speaking. However, I'd like to tell everyone that what you're seeing here tonight is only a small percentage of what my mother has created in the duration of her life. The graphic work is solely recent and directed toward everything that has to do with home and family and her mother. She is one of the most hardworking, inspired, diligent, creative people I had ever met. And it is from the bottom of my heart. And that's on a personal note, this is also an opportunity for me to tell her that she has been by far the biggest inspiration in everything that I do in life. Her art has given me a lot of guidance. Her work is deeply complex and has a lot to offer if you look at it and think about what she paints about and how she expresses herself masterfully, and I value her work as one of the most top
creative and dedicated people there are.